Добрий день, чистовані русини! Починаємо передачу «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам і русинкам. Нинішня тема – торжество святого православ'я. Перша неділя Великого Поста іменується торжество православ'я. Чому так се стало, що цей важний праздник установлений іменно тепер, у Великий Пост? Чудесним праздником для православних є торжество православ'я, но то, що він призначений на першу неділю Великого Поста, завжди давало людям православним як підсказку. Чому так? Торжество православ'я не можеш празднувати ні танцями, ні співами, ні гостинами. Подобно тому, як високі результати у спорті не можеш указувати на гостині, мусить бути поле спортивне і указати результати. Так от, попостившись тиждень, перву строгу седмицю Великого Поста, наш ум і серце і наші духовні способності будуть підняті на той уровень, щоб ми вникали у суть праздника торжества святого православ'я. А чому іменно такий праздник на перший тиждень поста? Ми віримо, що коли були в історії церкви великі гонення на іконопочитателей, то маса людей утікала від тих, хто переслідував православних християн, які почитали ікони. І много із монахів, священників і єпископів оказалися навіть далеко на южному побережжю Крима. Другі тікали у другі міста на запад. Но удивительно, що ті, котрі гнали іконопочитателів, вони, в принципі, робили такий собі добрий ход. Ми не проти, але якщо ікони є, то їх треба підняти на таку висоту, бо їх цілювати не можеш. До них не можеш прикладуватися. Но ми дякуємо Богу, що церква з временем перемогла тих ідолів, тих людей, котрих називали іконопочитання ідолослуженням. І у 825 році, після Сьомого Вселенського собора, коли ще церква була єдина, був установлений праздник торжество святого православ'я. Як важно нам в цьому розуміти, що тільки постом і молитвою розуміється суть православ'я. Тільки трудами і кожнодневними тренуваннями розуміється подвиг і труд спортсмена. Не знайомство, не участие на балах або на якихось концертах готує спортсмена до тренувань або до уже показательних даних, а іменно кожнодневний труд, кожнодневна тренування. Так от ми, християни, кожен день пост і молитва, любов до богослуження, чтення духовних книг, особливо святих отців, котрі свій опит передали як опит церкви. Вони пройшли тим путем, іменно і ми в святу недільку торжества святого православ'я і празднуємо дар Божий для нас – торжество святого православ'я. Інтересно, що для русинів Карпатської Руси здавалися книги, і в той день завжди було вказано неділя торжества святого православ'я. А от коли була введена унія у Карпатській Русі, то не могли обійти цей праздник, но написали і так. В старих уніатських зборниках написано «Неділя внюже святое православ'я воспоминається». Тобто, само богослуження нікуди не відпускає і уніатів пам'ятати, що ми православні, і вони були православні. Да й взагалі у догматах церковних, догматиках, піснях Божої Матері завжди підчеркується православно Богородицю ісповідуючих або православно ісповідуючих Господа. І в цих песнопениях
богослужениях постійно підчеркується православність нашого богослуження. І якщо хтось хотів об'єднатися з Римом, то за чим було залишати собі православне богослуження з його православним символом віри? Торжество православ'я покликає нас не до великих торжеств, до гостини, а до такого старанного виконання предписань Великого Поста без риби, без м'яса, без молочних продуктів, аж до Святої Пасхи, крім Благовіщення і Цвітної неділі, де благословляється вкушення риби. Трудний пост, трудний, но трудний тому, хто тим не займається. Трудно кожен день виходити на ринг та бавитися в бокс або бігати спортсменом кожен день по 5-10 кілометрів. Трудно. Но хто тим займається, він входить у ту сферу, йому то легко, йому уже то наше требується. Ми відчуваємо, що у нас недільне богослуження, коли чоловік пропустив одну неділю, так як будто щось із нього живое одійшло. Настільки ми вжиті у православне богослуження і у православну віру, а тому торжество Святого Православ'я – це праздник для нас і національний. На цьому завершуємо передачу «Живий русинський язик». З вами була я, Олена Копинець-Барта, і отець Дмитрій. Будьте здорові! З Богом святим!